Щиро хочу подякувати організаторам за можливість долучитися до взаємодії 2023. Дуже класно були продумані всі наші заняття, на яких ми пізнали щось нове. Я, як вчитель історії, можливо, тепер буду схильний до секцій. Ну, не тільки історичне краєзнавство, історія, можливо, ще до мистецтва і, можливо, до філософії, чесно кажучи. Не знаємо, як нас дітки, як кажуть, це відреагують. Дітки повертаються до очного навчання. І гадаю, що цей рік один, що я, скажімо так, з дітьми трішки не брав участі у манівських роботах. Ця саме взаємодія 2023 надасть мені поштовх і моїм дітям, які я передам їхню енергію, яку зарядився тут у Львові з нашими лекторами, працювати плідно наступному році. Схід завжди, скажімо так, манив, тому що це зародження людей, релігії, і, можливо, скажімо так, наступному щось ми і будемо писати, як кажуть, по сходу, але навчання і лекції, які були проведені з історії культури Азії, дуже-дуже сподобались. Респект.